коли там зустрічі, я можу сказати наступне, що, в принципі, це те, про що я казав протягом останніх 2 років, і буду говорити надалі, що між суспільством, громадянським суспільством і правоохоронцями повинен бути завжди діалог, який би сприяв недопущенню конфліктних ситуацій. Але однозначно ті люди, які надмірно вчора застосовували силу та порушували закон по іншим інцидентам, як по 10 квітня, правоохоронці ці повинні понести відповідальність. Я гадаю, коли це почне відбуватись, ми зможемо говорити про те, що дійсно комунікація і порозуміння починає налагоджуватись. Так, і я сподіваюся, що це буде. Блокування далі заходів буде туди кладись? Ресторанів? По артистам, які так відвідували окупований Крим, якщо ви зараз запитуєте особисто мою позицію, і по артистам, які брали російські премії, акції протесту відбуватись буде. Це некоректно називати блокування, тому що ми не блокували ні концерт «Лободи», ні вчорашній концерт «Біле». Це були акції протесту. Скажіть, ви зараз зайшли, там були якісь переговори від активістів, я так розумію. А о чому конкретно договорились, що говорить поліція? Ну, в принципі, я озвучив те, щойно я озвучив те, про що ми спілкувалися. Пан Аваков був на зустрічі? Так. І що він сказав, свою оцінку дав ситуації в Одесі? Як людина, яка очолює Міністерство внутрішніх справ, я так розумію, не може давати якоїсь своєї оцінки, тому що вона буде в будь-якому випадку суб'єктивна. Але я особисто буду після цих подій сьогодні зараз буду звертатись до органів прокуратури з відповідною заявою і буду обстежувати слідкам. По итогам этих событий, которые вчера происходили. Аваков підтримує те, що ті люди, які вчора надмірно застосували силу, ті поліцейські, вони повинні понести відповідальність. А по Лободі нічого не було сказано? За Лободу мова не йшла. А що, крім цього, які-то ще були розговори по поводу? Це все. Основна компетенція належить прокуратурі по діяльності правоохоронних органів за вчора, саме щодо надмірного застосування сили і перевищення службових повноважень. Тому, я думаю, основні питання треба буде задавати ще прокуратурі. Я сподіваюся, що поліція прийме правильні вольові рішення. І якщо буде встановлено осіб, які вчора застосовували силу на момент розслідування їх відсторонить від займаних посад, я в це щиро вірю і сподіваюся. Але як воно буде, побачимо.